одяг, у якому хочеться відзначити найважливіші події життя. Елегантний, стриманий та водночас підкреслює всі принади фігури. Костюми, сукні та топи. Ексклюзивне дизайнерське вбрання, у якому кожна жінка здатна відчути себе королевою. У Мукачеві свої двері відчинив перший будинок моди на Закарпатті – Fashion House. Цей модний дім – це моя мрія дитинства. Мені ще коли було років 10, я малювала такі різні проекти. І якщо показати малюнки, то там вже зрозуміло, що я планувала отримати в майбутньому. Літня колекція, вона у нас в стилі, в морському стилі, з ракушками, з морськими зірками, з золотими за фурнітурою. Ми об'їздили, напевно, весь світ, тому що ми за тканинами їздили і до Мілану, всю Італію об'їздили, всю Турцію, ще нас до Китаю не донесло. Тканину для одягу, представленого під час відкриття, Катерина привезла із столиці моди – Мілану. Вся колекція створена з преміум-матеріалів, що додають образам ще більше краси, вишуканості, а головне – якості. Під час відкриття дизайнерка представила одразу три колекції – весняну, літню та класичну. Сьогодні буде представлена три колекції. Класична колекція – це перша наша розроблена колекція, де будуть представлені і великі розміри. На пошуки тканин пішло дуже багато часу. Найскладнішим в створенні бренду – це є відшив, якісний відшив. Є попит, є клієнти, є класні ідеї, але щоб це відшити і правильно сформувати, це потрібно було багато часу. На урочисте відкриття завітали друзі, поціновувачі творчості дизайнерки та ті, хто вже не перший рік знайомі з брендом «Тенденс». Я давно вже знайома з Катериною, вона успішна дівчина, вона талановита. Саме головне, Катерина вміє підкреслити нашу жіночність, жінки. Я підтримую Катерину як українського дизайнера. Взагалі, я вам скажу так, що речі підкреслюють і міняють не тільки жінку, взагалі людей. Того, що за допомогою речей ти можеш скрити недоліки, підчеркнути свої самі красиві сторони. Тому Катя реально велика молодець. Хочу відмітити, мені подобається, що Катя робить такі жіночні речі. Зараз в моді типу оверсайз, оце от все, а вона робить іменно от, бо ти жінка в них, тому обов'язково хочу собі щось придбати. Дуже класно, що в нас є такі люди, що ми маємо змогу їх бачити, ми маємо змогу прийти, примірити і бути класному в тому, що створює саме твій хтось із знайомих. Тільки за допомогою речей і можна. Це, мабуть, саме перше, на що люди звертають увагу, тому це дуже важливо. Готують і нові колаборації з українськими дизайнерами, аби створити для дівчат та жінок ще більше прекрасних суконь та костюмів. Жінка прикрашає сукню, але коли вбрання підібране ідеально, це поєднання, перед яким неможливо встояти. Українці активно підтримують вітчизняних дизайнерів, адже ними захоплюється увесь світ.